Свято у душі дитини – таку благородну мету переслідували студенти та викладачі Закарпатської академії культури і мистецтв і придумали цілу розважальну програму для малечі. Хто найбільше назбирає листочки, той перемагає. Зрозуміли? Тоді на рахунок три. Один, два, три. Ігри, загадки, танці та веселощі так розважали маленьких українців. І за кожну активність – приз. Жодна дитина не залишилася без подарунків та смаколиків. Мені за загадки дали цукерки. Мені подобається, коли листа вийде. Який ти настрій? Радісний сьогодні? Так, радісний. Я вірю, дякую, я не волібала, я була людина. Да, інтересний, хороший, удався. Особливо під час війни, особливо тим дітям, які зараз знаходяться далеко від своїх домівок, їм дуже важко адаптуватися. Є діти такі позитивні, як моя, вони в усьому бачать добро, вони в усьому бачать позитивні моменти. Це, ну, я вважаю, що дякувати Богові, дякувати людям, які нас прихистили, які нам дали такі можливості, і свята ці, не дивлячись на цю війну, для дітей потрібні. Дитинство повинно в дітей бути. Це так. Влаштовувати дійства у період новорічно-різдвяних свят вже стало доброю традицією для закладу. Зазвичай це малозабезпечені сім'ї, вразливі категорії населення. Але цьогоріч особливо важливо трохи відволікти дітей-переселенців від реалій війни та подарувати позитивні емоції. Підготували ми програму, ігрову програму із студентами 3-4 курсу менеджменту соціокультурної діяльності і перший курс бакалаврату. У нашій програмі сьогодні дуже багато ігор. Ми запросимо діточок, ми маємо багато подарунків. У нас є Миколай, який буде вручати подарунки, що підготували волонтери. І у нас є дуже багато подарунків, м'яких іграшок, які ми будемо вручати протягом наших ігрових програм. Майже 30 діток цього разу занурилися у святкову атмосферу. Далі буде.